Сьогодні житомирські спортсменки стали призерками першого етапу Кубка України з фігурного катання на роликових ковзанах, які проходили 2 листопада у Сумах. Ввечері 7 листопада на 2-му поверсі міської ради вони влаштували показовий виступ та разом із тренером розповіли про здобутки. Ми змагалися. А що демонстрували, що показували? Танці, танці. Ну, сольні. Ми привезли свої нагородження. Я зайняла 1-е місце. Чим подобається такий спорт? Ну, воно тут скальження таке класне, обдувати так класно, ну, танцювати так класно під музику. Фігурним катанням на роликах ми довго не рішали зайнятися, тому що ми взагалі лід більше любимо, фігурне катання льодове, але так як проблема у нас з льодом, всі знають, ми вирішили перейти, попробувати. І от пішло, настільки воно близько з фігурним катанням на льоду, що нам подобалось. Ну да, около 2 років ми займаємося, це перше наше серйозне досягнення, це перший етап Кубка України. Второй этап Кубка Украины будет в городе Львов весной, а в декабре мы едем еще в Польшу на международные соревнования. Мы занимаемся чаще всего в Глобале на роллердроме, так как там самая подходящая площадка, но это, конечно, больная тема, потому что залов у нас больших для занятий нет. Один раз в неделю нам удалось добиться занятий в зале Облэнерго в Селецком переулке, там большой хороший зал, но, к сожалению, больше пока негде у нас заниматься, поэтому мы сейчас ищем школу, обращаемся. Ну, вот эта команда девочек, которая сегодня представлена, это уже, можно сказать, сборная Житомирской области. Ну, это до 10 человек, вот такая постоянная команда. И до 20 человек у нас есть деток, которые вот начали, у них все впереди, они только начали заниматься, и у них все еще впереди.